Заввишки 26 метрів, віком старше 80 років. Це ялиця біла, вона може довго простояти, а хвоя не осипатиметься. Із цієї плантації, що у селі Вишневесне на Двірнянщині, була і попередниця. Щоправда, цьогорічна ялинка трохи вища. Підходжу до ялинки і прошу в неї пробачення, що не дали можливість її рости далі. Але вона має відчувати, що вона принесе радість мільйонам. Ялинку обрали із поміж трьох претенденток. Підготовчі роботи тривали 5 годин. Після того дерево завантажили на спеціальну платформу довжиною 36 метрів. Вона єдина в Україні, спеціально приїхала із Києва, аби відвезти ялинку до столиці. Згідно з графіком, там у нас є всього 10 днів для того, щоб її нарядити. Бо нам ще виготовити іграшки, треба ілюмінацію. Бо умовами, яка саме буде ялинка, є якби опитування серед киян і громадян України. Встановлять красуню на Софіївській площі, запалять традиційно на Миколая. Коли ж свята завершаться, ялинку розпиляють на частинки та роздадуть художникам України, аби вони їх розмалювали.